Вітаю! В ефірі телеканалу «Відкритий» працює прес-центр. З вами у студії я, Анна Кравчук. Фіскальні касові апарати, новації у використанні. Сьогодні тема нашої прес-конференції. Говорити будемо про це разом з нашим спікером. Я рада вітати в прес-центрі «Відкритого» Роман Дудник, заступник начальника відділу фактичних перевірок управління податкового аудиту Головного управління ДПС у Дніпропетровській області. Пане Роман, я вас вітаю, даю вам слово. Для початку розкажіть таке, що таке програмний реєстратор розрахунку. Рахункових операцій. Доброго дня. На даний час дуже актуальні питання в сфері застосування касової техніки. Підприємці, також громадяни звертаються до нас дуже часто з даного напрямку питань. Програмний касовий апарат – це програма, яку суб'єкт господарювання може закачати собі на пристрій планшет, телефон або інший пристрій, зареєструвати його на сервері ДПС України та використовувати як фіскальний апарат. Є в нас на сайті Фейсбуку 5 кроків, як проходить реєстрація програмних касових апаратів. Там доступно роз'яснено, який крок повинен бути при реєстрації даних програмних касових апаратів. Є дуже велика перевага при використанні звичайного касового апарату, а саме при купівлі звичайної касової техніки вона потребує коштів, а також потребує заключати договори з сервісними центрами для її обслуговування та потрібно витрачати бумагу на роздрукування чеків, фіскальних звітів. Програмний касовий апарат цього всього не потребує, і платнику податків дуже зручно реєструвати його через кабінет платника податків та видавати розрахункові документи в електронному вигляді покупцеві. І він заощаджує значну кількість коштів на його використанні. Скажіть, будь ласка, от якщо щоб розуміти чітко про фіскальний касовий апарат, ми чуємо доволі часто. Це одне й те саме, що програмний реєстратор розрахункових операцій. На даний час чеки видані на програмному касовому апараті, а також з звичайного касового апарату є юридично однакові. Але суб'єкт господарювання в своїй діяльності обирає, на якому касовому апараті йому працювати простіше та вигідніше. Тому для себе платник податків обирає касовий апарат та реєструє програмний або звичайний. Всі функції звичайного касового апарату, класичного, будемо його називати так, або програмного, вони однакові. А хто повинен використовувати реєстратор розрахункових операцій? Дякую за питання. Питання дуже актуальне. Його задають дуже часто нам платники податків, а також громадяни, які є споживачами і купують багато речей у суб'єкті господарювання. Дивіться, було багато змін до закону про застосування реєстраторів розрахункових операцій. Із останніх на даний час є перелік суб'єктів господарювання, які здійснюють продаж з лікарських засобів, надають послуги в даній сфері, продаж складної побутової техніки, вони в своїй діяльності зобов'язані використовувати при продажу товарів, наданні послуг, реєстратор розрахункових операцій. А також при продажу підакцизної групи товарів застосування реєстратора розрахункових операцій є обов'язковим. Є перелік суб'єктів господарювання, які відповідно до закону та пункту 61 податкового кодексу прикінцевих положень, якими визначено, які суб'єкти господарювання в своїй діяльності можуть видавати розрахункові документи не встановленої форми без застосування РРО або програмного РРО.
Цей перелік наведено. До того ж, одним із змін, які внесені в закон про застосування РРО, є те, що раніше суб'єкти господарювання на спрощеній системі оподаткування, платники єдиного податку з другої по четвертої групи, які в своїй діяльності до 1 січня 2021 року мали обсяг обороту своєї господарської діяльності мільйон, вони могли працювати без застосування РРО, крім тих випадків, які я казав раніше. На даний час ліміт збільшено до 1 320 000 гривень. До того ж, слід звернути увагу, якщо платник податків у прошлому році, у 2020 році, перевищив мільйон гривень, то з першого місяця наступного кварталу він повинен застосовувати в своїй господарській діяльності касовий апарат на при продажі товарів або наданні послуг. Це дуже важливо. І у нього настає цей обов'язок на весь срок дії його свідоцтво про сплату єдиного податку. Дякую за відповідь. Ви вже зазначали про процес, скажімо так, реєстрації. Розкажіть, будь ласка, більш детально, як зареєструвати РРО та які необхідні для цього документи, що необхідно знати? Ну, для того, щоб зареєструвати реєстратор розрахункових операцій або програмний реєстратор розрахункових операцій, платнику податків, по-перше, потрібно зареєструвати господарську одиницю, подати до податкового органу форму 20 ОПП з реєстрації об'єкта, в якому буде проводитися господарські одиниці, потім подати до контролюючого органу, податкового органу, заяву про реєстрацію касового апарату. Якщо це класичний касовий апарат, суб'єкту господарювання необхідно також заключити договір з центром сервісного обслуговування в обов'язковому порядку. Якщо це програмний касовий апарат, платник податків може через кабінет платника податків подати заявку на реєстрацію касового апарату програмного. Скажіть, якими мають бути дії користувача у разі відсутності інтернету, чи зможе він продовжувати торгівлю? Питання дуже цікаве. Платників податків, суб'єктів господарювання, це питання турбує, тому що з класичним касовим апаратом всі розуміють, як працювати у разі його поломки або відсутності електроенергії. В даному випадку реєструється на класичний касовий апарат розрахункові квитанції, які на момент виходу з ладу касового апарата використовуються та покупцеві видаються розрахункові квитанції з продажу товару або надані послуг. Потім, після того, як касовий апарат повертається з ремонту або відновлюється електроенергія, суб'єкт господарювання продовжує роботу з касовим апаратом, але вводить всі господарські операції, які були проведені на розрахункових операціях, в касовий апарат. При здійсненні діяльності з програмним касовим апаратом на програмний касовий апарат резервується 2000 номерів на фіскальні чеки. Якщо по якимось причинам відсутній на господарській одиниці інтернет, програмний касовий апарат може працювати в режимі офлайн на протязі 36 годин, але не може перевищувати 168 годин на місяць і видає резервовані чеки, які були запрограмовані раніше за даним програмним касовим апаратом. Тому ніяких проблем з видачею чеку у разі відсутності інтернету у суб'єкта господарювання не виникає. Дякую за відповідь. Давайте поговоримо про безрахункові операції, як вони проводяться, чи потрібен чек для безрахункової операції, наприклад, якщо ми говоримо про торгівлю ювелірними виробами.
Торгівля ювелірними виробами у нас здійснюється з продажу, з використанням, обов'язковим використанням касової техніки. Тому, якщо на господарській одиниці проводиться розрахункова операція через термінал банку, видається чек терміналу і в обов'язковому порядку повинен видаватися фіскальний чек з програмного касового апарату або з класичного апарату. Це є обов'язковою нормою, тому що ювелірні вироби продаються в обов'язковому порядку з використанням касової техніки. А як щодо того, що які санкції можуть бути застосовані до суб'єкту господарювання у ресторані, якщо у фіскальному чеку буде вказано тільки назва, наприклад, напої, страви без ознаки категорії товару? При продажу підакцизної групи товарів, а це є паливо або алкоголь, або табак, в чеках, які видаються покупцеві, обов'язковий реквізит, в якому повинен бути код УКТЗЕД. За відсутність коду УКТЗЕД в розрахункових документах є відповідальність, відповідно до закону України про застосування реєстраторів розрахункових операцій за статтею 17 і штрафна санкція 5100 гривень. Розкажіть більш детально, що таке код УКТЗЕД і для чого він потрібен? Зараз. Ну, абревіатура коду УКТЗЕД – українська, класифікатор товарів зовнішньоекономічної діяльності. Набор кодів товарів, опис товарів, які відповідають цим кодам. Десятизначний код товарів. За допомогою даного коду простіше ідентифікувати товар, яким чином він був вироблений в Україні або завезений з інших держав, і можливо простежити всю стадію перед продажу даного товару. Від початку привезення, виготовлення та продажу товару. Хто зобов'язаний вводити в реєстратор розрахункових операцій цей код? Якщо накладній поставщик не вказав код УКТЗЕД, то чи потрібно його шукати самостійно та вводити от в РРО? Відповідальність до постачальника в указанні коду УКТЗЕД не передбачена, але у суб'єкта господарювання, який здійснює продаж товару, обов'язковим є указання коду УКТЗЕД в розрахункових документах. Тому йому необхідно, суб'єкту сприяння, який здійснює реалізацію відповідного товару, вказувати в чеках код УКТЗЕД. Розкажіть, чи відрізняється робота програмного реєстратора розрахункових операцій у вихідні дні від буднях? Якщо брати роботу з касовим апаратом класичного або програмного реєстратора розрахункової операції, ми стверджуємо на тому, що ніякої різниці, це вихідний день, святковий день, ніякої різниці в використанні касової техніки немає. Суб'єкт господарювання для себе вирішує графік роботи, коли йому необхідно не працювати, і з яким терміном працює його господарська одиниця. До того ж, слід звернути особливу увагу на тому, що суб'єкт господарювання при роботі, якщо він працює цілодобово, необхідно формувати Z-звіт до 00 годин, 00 хвилин, тобі ж останній час, коли суб'єкту сприяння необхідно здійснити закриття каси та зробити Z-звіт за день, це 23 години 59 хвилин, щоб не було встановлено порушень в формуванні Z-звітів та звітності, яка пов'язана з касовою технікою. А які взагалі бувають звіти по реєстратору розрахункових операцій? На даний час для того, щоб спростити діяльність суб'єктів господарювання та менше звітності, якщо суб'єкт працює з касовим апаратом, зареєстрованим належним чином, касовий апарат
подає на сервер ДПС України інформацію про почекову інформацію, а також про Z-звіти. Єдине, що потрібно суб'єкту господарювання, це щоб у касового апарату був інтернет для відправки відповідної звітності. Дякую за відповідь. Скажіть, будь ласка, от, наприклад, у магазині працює один підприємець, проводиться торгівля алкоголем та продуктами харчування. РРО в такому випадку потрібно використовувати лише при продажі алкоголю? Дякую за питання. Питання дуже цікаве. Його часто задають підприємці при своїй господарській діяльності. І одна з основних порушень, яка буває в суб'єкті господарювання, здійснюють продаж підакцизної групи з використанням касової техніки, а інший товар, який не підакцизний, вони реалізовують без продажу, без видачі розрахункового документу встановленої форми та виписують від руки документи невстановленої форми. Це є порушенням, грубим порушенням закону за невидачу розрахункового документу встановленої форми. Якщо в магазині, в любій господарській одиниці зареєстрован один суб'єкт господарювання, і він здійснює продаж всього товару, який знаходиться в цьому магазині, і працює він з використанням касової техніки, касова техніка повинна використовуватись на продаж усього товару, який знаходиться на господарській одиниці, який він реалізовує. Скажіть, які штрафні санкції передбачені за невидачу при продажі товарів чеків? Також дуже цікаве питання. Було багато змін в закон про застосування РРО, де штрафні санкції переносились, і на даний час штрафна санкція за невидачу розрахункового документу є вчинена вперше 10%, вчинена вдруге 50%. З 1 січня 2022 року штрафні фінансові санкції повинні будуть вчинені вперше 100%, вчинені вдруге 150%. До того ж, слід звернути увагу на тому, що раніше в законі про РРО при даному питанні було прописано, що завчинено вперше на протязі календарного року. На даний час в законі календарний рік фрази нема. Тому, якщо на протязі, допустимо, 2 років у підприємця встановлено порушення, вчинене вперше, а в наступному році буде вчинено вдруге, то штрафна санкція буде застосовуватися уже як вдруге, тому що відсутня фраза «календарний рік». Дякую вам за відповідь. Сьогодні говорили про фіскальні касові апарати, їх новацію у використанні. Розповідав нам про програмний реєстратор розрахункових операцій заступник начальника відділу фактичних перевірок управління податкового аудиту головного управління ДПС у Дніпропетровській області Роман Дудник. Романе, ще раз вдячний вам за наше спілкування. Дякую. Ну а з вами була Анна Кравчук, прес-центр телеканалу «Відкритий». До нових зустрічей і не перемикайте.